Дайте Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі SEIM «Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з SEIM, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 36 розділу «Звички». Тема «Звичка – тренувати силу волі». Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 3.2 – тренувати силу волі. Ти щодня бачиш навколо себе багато людей. Перші – нещасні, похмурі, хворі. Другі – успішні, позитивні, здорові. Перші – живуть як заманеться, як вийде, не працюють над собою, не пересилюють себе, є можливість – вип'ють пива, є бажання – з'їдять цукерку, дбають про себе через лінь, занадто ніжаться в ліжку та нудяться. В момент задоволення своїх слабкостей – щасливі. В інший час – нещасливі, похмурі. Хворіють, бо алкоголь, нікотин, переїдання і мала фізична та розумова діяльність знищують їх. Коли життя змушує перших істинно турбуватися до себе, доглядати за собою, сповідувати правильне здорове життя, зазвичай вони говорять, що їм недостатньо сили волі зробити потрібне. Відмовитися від переїдань, цукерок, тістечок, м'яса, калорійного, смаженого, не палити, не вживати алкоголь, займатися спортом і тому подібне. Другі контролюють свої вчинки. Роблять прекрасне, шукають щастя і позитив. Вони мають гарний настрій, добре здоров'я, заможні, впевнені в собі. Вони можуть відмовитися від шкідливого. Калорійної та жирної їжі, смаженого, тютюну, алкоголю, бездії. Вони займаються спортом, здорово харчуються, читають книги, розвиваються, посміхаються, допомагають іншим, роблять добрі справи для суспільства. Вигляд, впевненість, перемоги, визнання, успіх таких людей надихає їх та змушує інших визнати їх. Є впевненість, що їх краще сформувалося від прикладення зусиль, відмови від непотрібного, роблення потрібного і застосування до цього сили волі. Бо їх сила волі і дисципліна зробили їх. В тебе також багато мрій. Для їх досягнення потрібно буде проявляти терпіння, регулярно робити потрібне. А значить проявити силу волі. Все це вказує на потребу тобі мати силу волі. Як мати силу волі? Для цього є методологія. Прочитай розділ «Сили волі» в книзі USA, сторінка 147-203, або переглянь відео вкладки «Сила волі» на цьому каналі. Виконуй рекомендований і ставай впевненою в собі людиною. Для спрощення досягнення сили волі, нагадаю щоденні три дії, роблення яких вже за місяць сформує навик сили волі. Перше. Роби силу волі планово. Тренуй силу волі. Щодня плануй застосувати силу волі або вдосконалювати її. Найкраща схема на тиждень 5-6 днів тренування застосування сили волі та 1-2 дні вдосконалення сили волі. Друге. Усувай події до безсилля волі. Примножуй події до сили волі. Щодня аналізуй, що передувало безсилля волі та силі волі. В подальшому усувай чи примножуй такі події. Третє. Фіксуй перемоги, досягнення, успіхи, радості. Щодня, аналізуючи день, згадай і осмисли все, що пов'язано з твоїм успіхом. Вмотивуйся цим. І якщо можеш це, зможеш повторити та зробити більше такого. Висновок. Ти маєш потребу в силі волі. Пам'ятай, є сила волі, є дисципліна. Є дисципліна, успіх буде. Правило. Щодня тренуй сили волі повинно перетворитися в базову звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз. Тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків теми звички. Вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Звички». Та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще будь щедрою людиною. І підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку вдосконалювати підсвідомість.
Дайте Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.